вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Приємно, що ви знову завітали до нас. Здоровенькі були наші маленькі друзі. Ми розпочинаємо нашу вечірню казочку, як завжди, ввечері. І, Даринко, я сьогодні прийшов не з порожніми руками. Так, а ще? Я приніс цілу купу цікавих-прицікавих історій. Я дуже рада. Даринко, а мені от цікаво, а хто це зараз придумує казки оці всі, а? До речі, саме так. Людей, які пишуть і розповідають казки, називають казкариками. О, то виходить, я теж казкарик. Я теж люблю розповідати казочки. Так, ти наш казковий казкарик, дійсно. Я навіть тобі більше скажу. Я вчора ввечері сів і почав придумувати свої казочки. Думаю, що ж я буду чужі казочки розказувати? Я краще свої придумаю. І що, в тебе вийшло? Ну, звичайно, хочеш послухати. Поділися з нами, з малятками. А Юліана... малятка? Малятка теж хочуть послухати. Так, їм дуже цікаво, правда? Ну, тоді мощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Моя казочка розпочинається. Діло було це зимою. Ішов я якось по снігу, а потім думаю, піду через річку, так коротше буде. Та й пішов. І жду, йду. А вже коли до берега почав підходити, лід почав тріщати. Хопа, і одною ногою провалився, уявляєш? І як ти вибрався? Провалився ногою, черевик втонув, треба доставати черевика. Достав я черевика, почав взуватися, а там в черевикові в мене сидить окунь, уявляєш? Ні, щоб золота рибка там сиділа. Все одно мені пощастило, я ж рибку їсти люблю. Приніс додому, думаю, щас жарю, з'їм його. Почав я чистити того окуня, розрізав, а всередині в ньому золотий перстень. Уявляєш, як мені пощастило. Ото я зрадів, взяв того персня, почав роздивлятися. А він такий красивий, мабуть, якийсь стародавній, старинний такий перстень. А ще всередині напис якийсь був. Думаю, як же його прочитати. Такі букви маленькі-прималенькі. Я читав, а там написано: «Дрімотику, прокидайся, це все тобі приснилося». Уявляєш? Ой, яка цікава у тебе вийшла історія. А я думала, справді там в тебе золотий перстень. Я б теж не відмовився знайти такого персня, але це всього-навсього сон. Ну, гарний в тебе був сон, дрімотико. Дякуємо тобі за таку історію. Я б ніколи не здогадалася, що ти можеш написати ось таку власну казочку, власний твір, а в тебе он як гарно виходить. Я вже почав писати казочки, тепер буду приходити на передачу і діткам розповідати свої власні казочки. Домовились, дрімотику, дякуємо тобі за неї, а я пропоную і до твоєї цікавої такої казочки, і не менш цікавий мультик переглянути. Ну що ж, малята, дивимось цікавий-прицікавий мультик. Ватажок вів свою зграю на північ. Уже 10 годин вони летіли без перепочинку. Молоді гуси жалібно просились на ночівлю. Ватажок звернувся до свого помічника. Сизий, скоро ти заміниш мене, ватажка. Де б ти посадив зграю на ночівлю? Я посадив би зграю на тому зеленому лужку. Ні, небезпека завжди чатує саме там, де її найменше чекаєш. Одного разу я мало не загинув, це було 6 років тому. Я тоді ще не був ватажком. І ми, зграя красивого, летіли і необачно сіли на таку ж зелену галявину. Я тоді ще був молодий, я не розумів, що хлопець врятував мене. А потім віддав у зоопарк. Проте краще не було б того життя в клітці.
З мене глузували, дивіться, дивіться, гусак з різними крилами, як смішно. Це їм було смішно, а мені боляче. Через те праве крило й посивіло. Добре, давай підвернемо до крижини, побачимо, що там. Ну, а далі? А що ж було далі? Як ти вибрався з клітки? Далі крило в мене загоїлось, і от якось сторож забув зачинити клітку. Поки знеміг від щастя. А потім побачив гусей і кинувся до них. Звідки ля ти? Спитав мене ватажок зграї. Я із зграї Красивого, син маленької. А мого батька звали Стрімким. Навіщо ти обманюєш? Син маленької та Стрімкого потрапив у тенета. Так, люди навіть крило мені поламали, ось, побіліло від болю. Та я видужав у них у зоопарку, а потім втік. А що це в тебе на нозі? Вони закільцювали тебе. Я їм не давався, вони схопили мене самі. Це все одно, ти зганьбив себе. Ти міг би довбати того безкрилого, і він застрелив би тебе. Та пам'ять про тебе була б чистою. Ні. Іди геть. Ми не можемо прийняти тебе. Як же я налякався тоді. Як страшно було лишитися самому. І я полетів услід за зграєю на відстані, щоб мене не помітили і не прогнали. Довго ми так летіли. І раптом я побачив, що зграя сідає на мальовничу галявину, таку ж, де я попався. І тоді я закричав птахам: там можуть бути тенета, бережіться! Але птахи не послухали мене. Як ти дізнався, що тут тенета? – запитав старий ватажок. Ти не відлітай, побудь з нами. А потім розповіси іншим птахам, чому ми загинули. Та птахи тоді не загинули. Люди закільцювали їх і відпустили, а я полетів разом з ними. Старий ватажок пропустив мене вперед і сказав: тепер тебе звуть ватажком. Запам'ятай своє ім'я. Ось так я і став ватажком. Які ж нетямущі ці мисливці. Ось цей, приміром, не розуміє, що сонце відбивається в скельцях його бінокля. А який же він негарний і незграбний. Як можна жити без крил? Мені шкода його, ватажок. Не будь хвальком, це не личить птахам. І назавжди запам'ятай ці маленькі злі сонця в руках мисливця. Кей, Даринко, чудовий мультик сьогодні ми подивилися. Дякую тобі. Так, дійсно, мені також він сподобався. Ой, а чуєш, наша мудра книга також нам хоче щось додати. А й справді, цікаво, що ж вона нам розкаже цього разу. Читай, Даринко, читай. За гарну казочку, бублики, в'язочку. Це що, мені? Так, мені ось. Бублики. Ой, дивись, а ось наші бублички. Ой, а де це вони взялися? Не було. Мудра наша книга тобі їх
подарував. О, це так чудеса. Давай я на тебе їх надягнусь, так. О, які бублики. Ти зробив сьогодні дрімотику. Дякую, дякую тобі, Даринко, дякую тобі, книго, дякую, малята, за ці бублики буду смакувати чаєм ввечері сьогодні. Так, можливо, з друзями поділишся, так? Ну що ж, ось так ми з вами сьогодні поговорили, дрімотик нам казочку свою цікаву розповів. А я хочу ще вам, малятка, нагадати, що в нас триває конкурс «Рідна країна, безпечна країна». Тож відсилайте малюночки на електронну адресу, яку ви бачите на своїх телеекранах. І нагадую, що конкурс триває до 19 грудня, до Дня Святого Миколая. А в цей день будуть запрошені і переможці, і просто учасники цього конкурсу до нас у студію, аби ми вручили їм призи. Дуже цікаві. І нам чекаємо, малята, ваших малюнків дуже-дуже-дуже. А ваші подарунки вже чекають малят і кажуть, де це ті малята, хочемо вже до них за їхні малюночки потрапити. Так, тож, малятка, не боріться. І скоріш малюйте нам малюночки. О, я придумав віршик. Не малятка не боріться, а за роботу беріться. Ой, який ти молодець. Але все це починайте робити вже завтра, адже сьогодні годиночок вказує на пізню годину. Тому найсолодших вам снів. Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, про нас не забувайте. І приходьте завтра о цій же порі до нас в гості на вечірню казочку. Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі. Нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі. Швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!